Вже незабаром для багатьох шкільний дзвінок лунатиме востаннє. Так, чекай, до чого шкільний дзвінок і ми, я не знаю, ти ходиш на якісь зустрічі однокласників? Я не був на офіційній, якщо ти знаєш, коли в школі збирають, ще на жодної не був. Так, неформально збирались там 5-7 людей, знаєш, не для всіх років школи були щасливими в житті, це я не про себе кажу, а взагалі. А на сцені театру драми і комедії покажуть виставу на тему школи, булінгу, еміграції, вчителів і всього того, що відбувається в школі рок за рок. А ще якщо додамо, що це вистава режисера Стаса Жиркова, то мені здається, далі нема про що говорити, але насправді є, бо у нас в гостях актори Дмитро Соловйов, Катерина Савенкова. Доброго ранку, друзі. Доброго пізнього ранку. Сьогодні сподіваємося почути якісь, може, ваші особисті шкільні історії, історії про виставу, чому нам варто на неї відвідати. Угу. Давайте почнемо з ваших спогадів, дійсно. Кать, давай з тебе. Я любила школу. Дуже любила? Я любила всі гуртки, ходила я. А, я навіть була ведучою лінійок. Ого. Я ще таке застала. Так, я була на лінійках, я була ведуча. У мене теж була, я теж там щось розповідала. От, а були якісь теми табу у твоїй школі, от про які варто було мовчати або треба було мовчати, які не можна було? На щастя, в мене ні, в мене такого не було. Плюс мої батьки, вони були завжди на поготові і завжди могли підтримати. Угу. Були ситуації, коли мені і бойкот оголошували, і якось гнобили мене, але, не знаю, це заважало мені з гарними людьми, а їх завжди більшість. Спілкуватися і гарно проводити час. Слухай, ти сказала, я просто не можу зараз це не озвучити. Я просто ніби, знаєш, слухаю якісь свої історії, і я пригадала, що єдиний мій похід за життя, поки що до психолога, був до шкільного психолога. І десь у класі 7-му я ходила з послугою, бо нам з подругою, бо нам теж оголосили бойкот, уявляєш? Ми пішли до шкільного психолога. У 7-му класі наважитися підійти до я жила в маленькому містечку, де всі один одного знали, і ми прийшли і почали розповідати, як нам. Я пам'ятаю, я ходив до психолога, коли я вийшов з уроку, і мені дуже хотілося з кимось поговорити, поспілкуватись, і я згадав, що у нас є психолог. Я пішов до нього. Ну що там? Так, а допомогло тобі? А я не пам'ятаю, про що ми говорили взагалі. Я, до речі, теж. Але це було так цікаво. Це, о, психолог, це ж їй можна все казати, все, що в мене було в житті, і вона, бляха, нікому не скаже. Я пам'ятаю, ми ходили до кабінету психолога, бо поруч був сусідній кабінет інформатики, і ми могли грати в комп'ютерні ігри. Трохи не так. Але були. Ну, а у тебе були якісь такі болючі теми в школі? У мене були болючі теми, але мені дуже повезло, що вони на мене ніяк не вплинули. Тому що я в школі, у дитинстві, я дуже багато заїкався. Але зараз в мене ще лишилася ця проблема, але зараз вона мені у професії не заважає ніяк. Тобто, насправді, мене в школі повинні були дражнити, гнобити за заїкання, але цього чомусь не було. Он. І колись я отримав таке прізвисько «Рижий негр». Я не розумів, чому Боже, мене всі називають «Рижим негром». Тобто я, а чому негр? Я мав був там затравлений за заїкання, за те, що я рудий, але я ображався не на рудого, а саме на негра. Але чому це відбувалося? А ти не звертав зараз? Я не пам'ятаю. Але це мене так зачепило, що я навіть хотів піти зі школи. Я пішов до мами, кажу: мамо, я так більше не можу. Вона пішла, поговорила з моїми однокласниками. Вони дуже були вражені, здивовані, що мене це дуже ображає. Ми з ними поговорили, і ця проблема куди зникла, і ми до сих пір найкращі друзі. Слухайте, це дуже дивно, це дуже дивно. Я був загноблений за якісь інші свої негаразди, там дефекти, але чомусь саме це, знаєш, підліткова дитяча психологія. Ти ніколи не зрозумієш, що там в голові насправді, і з чого пов'язані ті чи інші речі, і де причину знайти. Давайте перенесемо тепер ці всі історії на виставу. Про що насправді вистава, і чи пов'язана вона з школою, так абсолютно не хочеться спойлерити багато. Але ця вистава про
про теми, на які ми зазвичай, навіть після закінчення школи, не говоримо, а повинні були говорити, тому що вони дуже важливі. Тобто, я вважаю, що якщо ми будемо говорити на ці теми більш у ранньому віці, то ми можемо вплинути на розвиток дитини так, щоб вона не була десь скривджена в ранньому віці. Тобто, якщо є проблема, вона повинна скоріше вирішуватись. А ми замовчуємо, не договорюємо, і тому ця проблема може вплинути на її подальше життя. В описі на офіційному сайті театру на Лівому березі бачимо, якщо ви думаєте, що це вистава про школу, то це зовсім не так, тому що ця вистава про нашу країну тут і зараз. Які паралелі проводите? Саме для вас, ваші особисті, коли ви відігруєте цю виставу, коли ви репетуєте, коли ви готуєтесь до прем'єри? З окуповану територію України. Є там у нас сцени, там, де ми підіймаємо тему Донбасу, навчання у школах, в окупованій людини в провінції. Території, так. Що от є якісь мрії людини, вона до чогось прагне, от як ми всі, ми знаємо, ми змінимо світ на краще. І що відбувається з людиною, коли вона от в цій системі, що з нею відбувається? Де ці мрії? Що трапляється? А чому вона не змогла? А можливо, хтось зміг? Це цікаво, це дуже цікаво. От ви сказали, що ви з маленького міста. І хтось залишився там. Стовідсотково. А хтось, як ви, от... і це цікаво спостерігати, чому і як. Ну, дійсно, якщо переводити ці речі на якісь реальні історії ще до того, як ми побачили виставу, все одно я приїжджаю додому, я бачу у тому ж маленькому містечку людей, які там залишилися, і наскільки відрізняються наші якісь погляди, наскільки це все впливає. І ти рок за роком можеш бачити, чи тобі може здаватись, що їх життя майже не змінюється, коли ти повертаєшся додому раз на півроку, наприклад. Чому? Чому треба подивитися цю виставу? Ви актори з досвідом, ви кожного разу виходите на сцену і граєте щось, і розумієте, для чого ви це робите, який посил несете, який посил тут несете, що має змінитися, може, у свідомості наші, чи у свідомості, в першу чергу, батьків, які виховують дітей? Мені здається, що кожна людина, яка цю виставу подивиться, вона по-любому впізнає себе. В якомусь моменті. В якомусь моменті. Це стовідсотково. Я думаю, що це було з кожним з нас, але ми про це замовчуємо. Але тут на тобі, опа, зрадка. Ну такі, не хочете спойлерити, але найякісь болючіші точки, найпіковіші вистави, вони про що? Про становлення людини. Про вибір. Кожен день ми робимо вибір. Я коли потрапила, я трошки пізніше прийшла до цієї роботи, і я побачила деякі сцени, в мене було так от, навіщо? А потім я подумала, чому? Але адже це є. І от те, про що Діма каже, ми замовчимо, це є, про це треба кричати, говорити, треба це дивитись, це проблема. І, ми маємо про це говорити. А як ви думаєте, це системна проблема? Тобто це системна штука, нам треба змінити систему освіти, і це я вже глибше туди йду. Чи треба змінювати сімейні цінності? Це те ж саме, коли дитина не може розказати про ті штуки, які ви зараз через 15 років згадуєте, і спочатку ти дійсно собі не хочеш навіть казати так, що це з тобою було спочатку, бо тобі страшно. Що тут треба робити, на ваш погляд? Я думаю, що це система освіти в першу чергу. В першу чергу це... І батьки? І батьки. Вони повинні розуміти, що вони найрідніші для своєї дитини. Якщо дитина робить якісь речі, які, на погляд батьків, не є гарними, ну треба про це говорити. Чому? Бо як є фраза у нас в виставі, ви виявляється найрідніші для них, для дітей. Дмитро, Катерина, в мене є зараз одне питання. Я дуже хочу, щоб ви чесно в ефірі зараз розказали те, що з вами відбулося в школі, і про те, що вони сказали батькам. Боялись тобі сказати. У мене така була історія, я потім сказав через 40 років 10. Є така, яку не говорив? От ми зараз чесно говоримо, без прикрас.
ні, такого мало. Я якась дуже була порядна. Пригадай тоді ту, яку розказав через 10 років. О, але не всі, не всі. Коротше, я якось зробив на уроці французької мови, зробив шашку димову, щоб її підкласти на баскетбольному матчі. Одному чувачку, що в нього трошки запалало. Запалала п'ятка. Так. Я змішав. Дітки, не записуйте цю фігню, воно нам не треба. Це таке зразу одразу. Я змішав два хімічні компоненти воєдино. Але хтось мені казав, що там через півгодини, коли температура кімнатна, то відбувається самовозгорання, спалахує, коротше, воно йде. Я зробив це на першому уроці, а матч після п'ятого. Я закинув собі у портфель це, я сиджу на французькому і щось підвалює. Щось я в рюкзак відкриваю, а там димяра на весь клас. І мені було так страшно, я не знав, що робити. І моя класна керівниця мене бере за вухо, до мами веде. Я кажу, мама, мені хтось підкинув. А мама в школі працювала і також викладала французьку мову, але не в мене. Слава тобі, Господи, що то була не мама. Як я тебе розумію? А маму я боявся більше, ніж директора школи. Тільки потім, через років 10, я сказав, мамо, я це... Це був я, насправді. Це був я отаку штуку хотів зробити. Мама сміялася дуже сильно, та мені було смішно. Дім, а скажи, яка мені дуже цікава була завжди, от на твою думку, яка найголовніша якась, може, проблема або якийсь недолік у тому, щоб бути вчительською дитиною в школі? Як воно? Ну, що найбільше, який дискомфорт у цьому тобі ти відчував? Тобі нема поблажок. Ти відчуваєш велику відповідальність. А всі думають, що вони є. Відповідальність, але всі думають, що в тебе все на шару. Все зарішали вже за тебе. Але тебе дрючать більше за всіх. І якщо... Насправді, бо в тебе дуже велика відповідальність. І якщо тільки в тебе щось не вдається, тебе першого візьмуть, відведуть до мами, бо твій батько або мати, ще вони поруч. Найскладніше було, за що мені було соромно перед мамою, за те, що я був дуже великим башкетником у школі. Ось. А їй було соромно перед колегами, мабуть. Ну, не те, що соромно, ти ж інших дітей вчиш, а ти свого не можеш навчити, завжди ж таке кажуть. Ну, є такі, це стереотип. І тому, коли я пішов після 9 класу у коледж в театральний, всі зробили так. А тепер оці твої башкетування на сцені театральні виливаються. Давайте до неї ще трішки повернемося, кілька слів. Працюєте у цій виставі з режисером Стасом Жарковим. Кать, ти вже сказала, що ти прийшла трішки пізніше. А як трапилося, як запросила тебе, чи як це відбулося? Ну, так сталося. Стас Ігорович запропонував мені. Це дуже цікаво. Він наш новий художній керівник, і я вперше з ним працюю. І мені дуже-дуже-дуже цікаво. Які вже ваші перші такі емоції від цієї співпраці? Класні емоції. Цікаво, правда, дуже цікаво. І ти отримуєш інший досвід. Я не бачила, щоб так ще працювали. І все у нас дуже швидко відбувається. Швидко. Швидко ми все робимо. Ми можемо поставити цю виставу через день і зробити зовсім інакшою. Угу. Тобто у нас постійний процес, постійний. Круто. А я Стаса знаю вже, мабуть, років 10, але вперше з ним працюю як з над одним проектом, режисером. Він був ще актором, ми ще грали. Маєш такі спогади. Але такі старенькі пси. Ви взагалі часто ходите? Ходимо в театр. Окрім того, як на роботу. Намагаємося, коли є вільний час, коли щось хочеться дуже подивитися, так ми йдемо. Ну, це знаєш, як телевізійників питати, чи часто ви дивитеся телевізор, якого в мене вдома, наприклад, нема. Це десь та сама історія. Ходимо на роботу. А коли запрошуєте наших телеглядачів на виставу? Коли? Значить, 11, 12, 15 і 20 яке? Сьоме. І 27 чи 28. Але в першу чергу 11, 12, 15 травня. Приходьте до нас на виставу «Клас» в театрі на Лівому березі.
записуємо. Дякуємо вам. Дякую, бажаємо плідної співпраці з режисером, із командою, і взагалі аншлагів, дійсно, бо це дуже важлива тема, на якій ми сьогодні говоримо. В першу чергу дякую за щирі розмови сьогодні, бо мені здається, кожному з телеглядачів буде легше зрозуміти щось і переосмислити, ну, наприклад, того, як ми сидимо і відверто про це говоримо. Катерина Савенкова, Дмитро Соловйов, актори театру на лівому березі Дніпра. Тримайся свого берега, кажуть в цьому театрі, кажемо, і це ми, і запрошуємо вас на прем'єру вистави «Клас». А ви тримайтеся пізнього ранку шоу. Так, і тримайтеся наразі телеканалу «ЮАКультура» і «Суспільного мовлення», бо ми прощаємося до завтра о 8:05. Денис Мінін, Юлія Дичук. Побачимось. Па-па.